Наступну історію ми вирішили показати через тотальний абсурд ситуації, можливий в Україні з абсолютно недосконалим та суперечливим законодавством. Це сумна пригода вівчарки, яку за смикання сусідки за рукав вирішили відібрати в господаря на переховання. І, увага, виставили на аукціон сервісу «Сеттам». Це електронні торги арештованого майна. Податись на аукціон може будь-хто. Тому цікаво, як вибиратимуть нового і кращого хазяїна. До речі, старий господар вівчарки теж зареєстрував на торги. Він хоче повернути свого пса, але тепер йому доведеться за це заплатити немалі гроші. Це Джек, домашній улюбленець Андрія. Пса виставили на аукціони, хочуть забрати виконавчі органи. Чоловік розповідає перед історією. Минулого року собака схопив за рукав сусідку. Тоді, за рішенням суду, Андрій сплатив їй компенсацію – близько 300 гривень. Потім на Джека до суду поскаржилася вже інша сусідка. І цього разу, за рішенням Феміди, пса мають вилучити в Андрія. Я є законний власник собаки. Я не є боржником, я не є правопорушником. Постанова в березні, поки мені її дали фактично, здається, 14 квітня, я ледве випросив судового виконавця, він мені на вайбер скинув. Офіційно так в мене нічого й немає. За логікою агресивного пса, новий господар купує не просто так, а задля перевиховання. Поки аукціон не завершений, Джек залишається у Андрія. Ветеринар Кирило Чумаков вважає, віддавати улюбленця іншим господарям категорично не можна. Їй вже 2 роки цій тварині. Заміна власника може привести до стресової ситуації, тварина може просто загинути. Власник Джека каже, виконавці запропонували йому теж взяти участь у торгах. На аукціоні стартова ціна на пса – 1300 гривень. На сайті є фото улюбленця і коротка характеристика. І вже 3 охочих забрати собаку. Представники державного підприємства «Сеттам» кажуть, домашніх улюбленців на торгах реалізують не вперше. І винні у тому самі ж власники. Тварин конфісковують на вимогу суду, якщо пес, наприклад, проявив до когось агресію і є потерпілі. Або власник утримує його в неналежних умовах. Це за законом у нас дійсно такі норми. Якщо державний виконавець не виконає рішення суду, йому загрожуватиме кримінальна відповідальність. Не критикуйте сильно цю модель. Чому? Тому що іншої немає. Якщо є якісь зоозахисники, вибачте мене, нікому там ціни досить лояльні. Приймайте участь, купуйте. Ви можете собі уявити, в яких, можливо, там умовах вони утримуються, якщо ними взагалі не займаються. Міністр юстиції Денис Малюська прокоментував ситуацію у Фейсбуці, мовляв, це вимушені дії. І часто продаж іншим власникам йде на користь тваринам. Конфіскують також за борги, частіше свійських тварин, бо вони коштують дорожче. Мовляв, нещодавно через заборгованість зоопарку виконавці вилучили 5 ведмедів. Аби такого не було, потрібно змінювати законодавство. Ми дійсно на виконання рішень судів вимушені відбирати тварин у їх власників. Розумію, що у багатьох відклалася в голові необдумана теза депутата про продаж собак для оплати комунальних послуг. Реалії життя дещо складніші. Зараз разом з народними депутатами обдумуємо варіанти належного законодавчого врегулювання таких ситуацій. За 5 років за аукціону продали вже 9 собак. Торги стосовно Джека відбудуться 25 травня. Наталя Кулик, Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти ICTV.